У Івано-Франківську демографічний бум. За інформацією освітян, щороку в місті додається 1500 учнів у школах. Відтак, на думку чиновників, це загрожує тому, що зовсім скоро навчальні заклади будуть переповнені. Не кажучи вже про дитячі садки, в яких і так катастрофічно не вистачає місць. Відтак, у департаменті освіти вважають, що кожного наступного року в обласному центрі варто будувати принаймні хоча б одну школу. З огляду на це, в мерії попросили міських архітекторів не погоджувати житлові забудови в розмірі більше 3 будинків, якщо там не буде заплановано зведення школи або дитсадка. Щороку фактично на 1500 у нас збільшується кількість учнів, і ця динаміка буде продовжуватися. Тобто фактично ми говоримо про те, що щороку нам треба одну нову школу. Тобто ставити просто примусово. Якщо норми дозволяють будинку, значить перший поверх відводять, тобто це, але от обов'язково така норма. За словами чиновників, наступного навчального року освітня мережа міста складе 80 навчальних закладів. До речі, також посадовці вважають, що у Івано-Франківську треба спорудити і новий навчально-реабілітаційний центр, адже 2 існуючі розташовуються у колишніх приміщеннях дитсадків і не пристосовані для дітей з особливими потребами. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.